Північно-західні транспортні ворота міста сьогодні вранці були заблоковані представниками трудового колективу «Веста Шляхбуду». Люди, що вийшли на цю протестну акцію, кажуть, що вдались до таких дій, аби привернути увагу до ситуації на підприємстві. Говорили про відсутність роботи, достойної зарплати і загрозу масових звільнень. Нас уволили, весь колектив підприємства «Веста Шляхбуд». Нас не цікавить зараз політичне движення, там, за кого ми, за правих, за левих. Мы хотим просто отбить свои права, потому что ну, нам нужны зарплаты, кормить своих людей, свои семьи кормить, своих детей кормить. И по этой-то причине люди собрались сегодня здесь. Потому что нас увольняют. Сказали, денег нету, работы нету, увольняют всех не под сокращение, а под заяву на увольнение всех. Всех рабочих в Веста Шляхбуд. Діалог на Кіровоградському шосе зі своїми працівниками вів директор підприємства «Веста Шляхбуд» Віталій Мілюков. Він спростував інформацію про звільнення працівників. А ви там робили? Ні, вже не увольняються. Віталій Мілюков пропонував людям і надалі працювати за схемою неповного робочого тижня до вирішення фінансових проблем, тобто доти, доки підприємству не віддадуть борги. Причину заборгованості бюджетних коштів перед підприємством роз'яснював дорожникам заступник міського голови Григорій Вербицький. Все, що залежить від місцевої влади і, в частності, від городського совету, ми все зробили. Ми провели тендер на поточний ремонт доріг. Цей тендер в цьому році виграла «Веста Шляхбуд». Сума тендера 31 мільйон гривень. На сьогоднішній день виконано робіт на общу суму 4 мільйона гривень, 800 тисяч гривень проплачено, остальні 3 мільйони 300 почти тисяч гривень зафіксовані в государственному казначействі, яке ці гроші вашому підприємству не проплатило, к сожалению. Ми обратились ко всім инстанциям, от которых зависит решение этого вопроса, в том числе и сейчас я имел вот телефонные разговоры с областной с представителями областной администрации, с государственным казначейством. Нам отвечают, что эти решения принимаются в государственном казначействе в городе Киев. Это же я только сказал текущий год. А еще есть долги 2013 года, по которым принимались решения и на государственном уровне, и городской бюджет. Все необходимые решения принял и зафиксировал эти обязательства в казначействе. В городском бюджете эти деньги есть, они предприятиями города Кривого Рога заработаны, но распоряжаются этими деньгами, к сожалению, на сегодняшний день, казначейству. Людей, що перекрили автомобільний рух на трасі, цікавило, чи буде у них робота в цьому році. У нас ще на цей рік в роботі об'явлений тендер на капітальний ремонт дорог. Це те, що ще не оформлено, це те, що ще ми хочемо разом з вами виконати капітальний ремонт дорог. Те, що не вдалося в тому числі зробити в минулому році, в частності, це Чумацький шлях, в частности, это объездная дорога, строительство участка дороги по улице Рзянкина, которые, как вы знаете, уже были озвучены и городским советом. Такие решения приняты. Сегодня вопрос только в государственном казначействе. До диалогу с вестошляхбудівцями долучився и начальник Криворізького міського управления внутренних справ Андрій Гречух. Ситуация неординарная, она сейчас на контроле у міста. Я сейчас доложил от нашем предприятии, что это за предприятие, с его учредителями. Мы знаем, кто учредители. Вот. Сейчас эта информация у министра. Вот. Я вас очень прошу, ну, разблокируйте дорогу, пусть люди ну, не страдают в какой-то мере. Если вы собираетесь нарушать закон, ну, что сейчас происходит. Ну, я же на месте есть. Пожалуйста, собрали 2-3 человека, двери открыты, телефон мой есть, везде, в интернете, хотите мобильный. Если никаких разрушений не будет, чтобы вы понимали, если вы собираетесь нарушать правонарушение, вы скажите, мы завтра блокируем магистраль.
Никто вас не будет преследовать. Вы мне скажете, есть рычагов очень много. Что вы говорили, да? Проверить счета, проверить движение. Конечно. Напишите. Я очень открыто отвечу. Я вас прятаться не буду. Вы знаете, где мы сидим, где наш центральный офис. Это Карла Маркса. Врешті-решт, спільна розмова блокувальників траси з керівництвом підприємства та представниками міської влади дала свої плоди. Людям пообіцяли, що разом з нинішнім керівництвом держави розберуться в ситуації. Дорогу розблокували і вже на узбіччі людям запропонували написати скарги. Ми 3-4 заявлення відберемо з даними підприємства, ну, опишуть проблему. А проблема, я так понял, у всіх аналогічна. Звісно, так. Значить, смотрите, от зараз 3-4 заявлення, щоб я мог внести їх зараз в єдиний реєстр, 3-4 заявлення, що було. Остальних, пожалуйста, по списку. Люди сподіваються, що їхні вимоги будуть виконані. Ми дуже цим удовлетворені, тому що, ну, це, ну, вже далі так не можна. Не за что детей кормить, не за что семьи содержать. Я уже просто устал своей жене рассказывать, что у меня просто нет денег, потому что у меня нет работы. Понимаете, конечно. Это сейчас самое главное. Ну, чтобы была работа, чтобы была стабильность, чтобы не было однодневка у нас. Работать хотим всего-навсего. И за это получать деньги, нормальные деньги. Проблема ця є дійсно нагальною. Ми будемо слідкувати, як вона буде вирішуватись надалі.